при дальшій розробці ми би бачили нашу галузь окремо виділену. Це не через те, що ми її так хочемо піднести, бо зрозуміло, вона сама себе підносить. Просто вона є на стику багатьох галузей, і відносити її чисто до культури можна було хіба б тільки в тому випадку, якщо б у нас насправді відбулася централізація державного управління галузю, і традиційно, так як у всьому світі, це є переважно в поколінні Міністерства культури. Ну, в нас це питання не зовсім традиційне, і це не є темою нашого сьогоднішнього обговорення, але все-таки я б хотів зауважити, що ми є на стику, і окремо нас в культуру відносити – це трошки односторонній погляд. Тепер я би хотів відразу перейти по цих питаннях, на які би мали відповісти, але попередньо зауважити, що ми подаємо проект стратегії. Тобто ті матеріали, які пропонуються, це вони знаходяться тільки на стадії завершення і обговорення. І очевидно, що в кінцевому результаті вони дещо будуть змінені по зауваженнях, тому що експерти і зауваження дають, і в багатьох випадках слушні, тому, очевидно, це не остаточна редакція, але вважаємо, що вона вже є достатня, щоб обговорити. А тепер, якщо пройтися по цих питаннях, які цілі були поставлені в стратегії, концепції, ми про це я скажу пізніше, які проблеми були виділені, теж буде сказано. А от які були заходи заплановані і профінансовані, то очевидно програма, про яку тепер доповідали, це очевидно є частина реалізації цієї стратегії тоді, коли її ще не було. Так? Але вона в нас в такому контексті і пропонується. І чи відповідають профінансовані заходи поставленим цілям? Очевидно відповідають. Те, що було профінансовано, воно в більшій чи меншій мірі, більш точно і менш точно, але відповідають цілям нашої стратегії. І чому не реалізовані цілі стратегії, концепції, програми? Ну, не реалізовані, тому що нема стратегії, так ми не можемо говорити. Що стосується конкретної програми, про це було сказано попереднім доповідачом. Основні бар'єри, які ми передбачаємо для нашої реалізації стратегії, презентованої після того, коли вона, сподіваюсь, буде прийнята, чи окремо, чи в складі загальної стратегії міста, найголовніший бар'єр – це відсутність спадковості. Це ми відчули дуже сильно, тобто фактично наш спосіб управління державою і містом, коли міняються люди, міняються пріоритети, міняються погляди, він дуже перешкоджає такій консервативній справі, як наша. Тому що ми не можемо говорити про те, що колись можна привести до ладу історичну спадщину. Це треба робити перманентно. І це робиться перманентно у всіх державах, і тому говорити про те, що ми цю стратегію реалізуємо і все в нас стане добре, зовсім неправильно. Мусить бути спадковість. І як наступний бар'єр, який випливає з того попереднього, це постійні спроби ручного управління. Тобто, властиво, стратегія для того робиться, щоб мінімалізувати це ручне управління і лобізм. Бо дуже часто з різними цілями, популістськими, політичними чи якимись окремими, конкретними, дуже часто відходять від загальних напрямків стратегії в зв'язку з тим, неефективно використовуються кошти, зрозуміло, ну, властиво, не реалізується ця стратегія. Отже, запропонований матеріал, він має структуру приблизно таку, що виділяються основні проблеми, SWOT-аналіз тут не подається, але зрозуміло, що він є в цьому демонстративному матеріалі. Визначили ми бачення стратегії і основні стратегічні цілі, і перелік оперативних заходів для реалізації цієї стратегії з визначенням пріоритетів. Ось це перед нами воно і є. Дуже важливою частиною роботи це було визначення основних проблем. Прошу далі. Це є загальна характеристика ситуації. От ключові проблеми збереження історичного середовища ми в основному розділили на 8 основних таких частин. Я би хотів на цьому зупинитися, тому що, наприклад, законодавча нормативна база – це очевидно. Структура і повноваження органів управління в галузі охорони культурної спадщини є надзвичайно важливим. Про це вже теж було сказано. Ми не маємо ефективної структури державної. Наявність пам'яткоохоронних органів в складі муніципальних органів влади Львова – це, скоріше, виняток для України, чим правило. Такі муніципальні органи є тільки в кількох містах, ще по прикладу Львова.
Але вони самі по собі, не дивлячись на те, що законодавство і в галузі збереження культурної спадщини і законодавство про місцеве самоврядування передбачає цю функцію для органів місцевого самоврядування, воно є... Я перепрошую, думаю, що до мене питання. Отже, воно не забезпечує повноцінного управління галузю, бо безумовно ця справа є державна. А в випадку Львова тим більше, тому що об'єкт ЮНЕСКО – це відповідальність держави Україна, а не тільки і не міста Львова. Міжнародна співпраця очевидно, програми збереження пам'яток очевидно, пам'яткоохоронні, природоохоронні режимні території – це теж зрозуміло. Об'єкти культурної спадщини, їх технічний стан, про це так було сказано. Дуже важливим пунктом, таким проблемою є територіальна громада і вплив на стан об'єктів культурної спадщини. Про це досі говорилося мало, і навіть якщо ми проаналізуємо реалізацію, підготовку, реалізацію попередньо презентованої програми, то вона була скоріше такого технократичного складу. Всі заходи були спрямовані на об'єкти культурної спадщини, на інші фактори, що впливають на стан їхньої збереженості, тобто інфраструктура інженерна, транспорт і так далі, а зовсім не говорилося про те, що мешканці Львова, які фактично є основними користувачами і тими, хто впливає на стан культурної спадщини, бо вони живуть в тому середовищі, про це говорилось мало. Ми в своїй стратегії пробували цьому надати достатньо значення і передбачити ряд заходів для того, щоб гармонізувати, власне, зрештою, коли ми побачимо побачимо візію нашої стратегії, там про це буде теж говоритися. І науково-навчальний, виробничо-проектний потенціал міста – це надзвичайно важливо, бо якщо перша частина, наприклад, в нас є достатньо розвинута, ми маємо достатню базу для підготовки фахівців, то, на жаль, вона потім дуже погано реалізується в натурі, особливо що стосується виробництва. Прошу далі. Ну, тут я не буду цього перелічувати, тут далі йде розшифровка цих проблем, які є в тих всіх восьми галузях. Ну, але найперше, що ми можемо тут сказати, це недосконалість законодавства і суперечливість, наприклад, в різних галузях законодавства. Коли ми говоримо про охорону культурної спадщини одне, а коли візьмемо, наприклад, закон про приватизацію того самого житла, то тут виникає така недобра колізія, яка робить проблеми і для охорони спадщини, і так само для мешканців, які хочуть вирішити свої майнові проблеми. Прошу далі. Структура і повноваження органів управління. Про це я хочу наголосити, про це ми говоримо завжди. Закон про охорону культурної спадщини передбачає наявність спеціального повноваженого державного органу. Зараз він є розділений, і навіть не між двома, а між більшою кількістю відомств, хоча в основному між двома, але якщо ще сказати про архівні матеріали, про деякі рухомі пам'ятки, то там з'являється ще цілий ряд відповідальних органів на центральному рівні. І до тих пір, поки ми не зробимо в Україні єдиного центрального органу збереження культурної спадщини, байдуже, чи він буде в одному міністерстві, чи в другому, хоча в ідеалі він би міг бути виділений в окремий комітет, наприклад, хоча в нас це тепер не модно, комітети були ліквідовані, то до тих пір ми не зможемо нормально скоординувати цю роботу. Про це можна говорити дуже багато, але я говорю тільки квінтесенцію цієї ситуації. Занадто сильна є бюрократизація, занадто багато є тих органів, і якщо хтось думає, що збільшення їхньої кількості покращує систему охорони, то це зовсім навпаки. Це російська приказка у сім'ї нянік, дитя без глазу, щось приблизно таке. Прошу далі. Ну, щодо міжнародної співпраці, то в нас її практично тільки є зачатки, тому що ми все-таки зберігається цей бар'єр. Є дуже багато різних проблем, починаючи від елементарної відсутності знань мов фахівців, які працюють в галузі, закінчуючи тим, що тут написано, що просто нема фінансування на такі заходи. Скоріше, ми живемо за фінансування наших партнерів зарубіжних.